На Харківщині трагедія. У місті Чугуїв в неділю зникло троє діток – 4, 5 та 8 років. Їх 8 годин шукали містяни та рятувальники. І знайшли у болотній місцевості, недалечко від власного дому. У парня був хороший фонар. Він говорить, давайте розбиватися. По бочкам стучали, по цим всім вагонам стучали. Ми тільки доходимо до ступенек, і там от здесь знаходиться болото. И у парня был хороший фонарь, и он заметил курточку. При осмотре тел детей с участием судебно-медицинского эксперта каких-либо телесных повреждений обнаружено не было. Причина смерти – утопление. У міліції кажуть, родина, в якій зростали діти, була благополучною. А те, що сталося, пов'язують з нещасним випадком. За версією правоохоронців, діти гуляли на подвір'ї з друзями, а потім побігли до водойми. Вони вийшли на тонкий лід, і він під ними провалився. А вибратися з води одягнені діти так і не змогли.